7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 59 людей загинули та 527 поранені внаслідок стрілянини в Лас-Вегасі. Такі останні цифри повідомила місцева поліція. Це наймасовіше вбивство з використанням вогнепальної зброї в історії США. Україні оголосили п'ятиденну жалобу. Мотиви нападника досі з'ясовують. У його готельному номері знайшли 16 одиниць зброї, ще 18, а також вибухівку в оселі стрільця. Деталі в нашому сюжеті. Чи можна було завадити тому, що сталося у Лас-Вегасі? Це запитання ось уже другу добу не дає спокою, мабуть, усім американцям. Відповідь силовиків – ми не могли цього передбачити. Територія, де вирував музичний фестиваль, була під посиленою охороною. Але стрілець зумів пронести зброю у готельний номер на 32-му поверсі розташованого поруч готелю «Мандалай Бей». Із вікна відкрив вогонь по глядачах. Люди у паніці бігли світ за очі, до останнього не розуміючи, звідки летять кулі. Спершу ми навіть подумали, що це фейерверк, але люди довкола почали падати на землю, кричати «тікаємо звідси». Потім знову пролунали постріли, і люди зрозуміли – стріляють звідти. І тут уже зчинилася справжня паніка. Було дуже страшно, я підняв свою дружину, і тут підбігли два хлопці з закривавленою дівчиною на руках. У неї, видно, стріляли. За чверть години спецназ вже дістався номера, де був кілер. Виламали двері. Злочинець загинув при штурмі. Його особу встановили відразу. Чоловік зареєструвався в готелі під своїм ім'ям. Його звуть Стівен Падок, 1953 року народження. Щодо його історії, ми ще не повністю вивчили це питання. Однак у його кімнаті знайдено багато зброї. Кіллер з місцевих жив у будинку для літніх людей. У базі даних за все його життя не знайшли нічого кримінального, крім кількох штрафів за неправильне паркування. Ні зв'язків з криміналітетом, ні симпатії до радикалів. Тому і стали відпрацьовувати побутові версії. І для слідчих стала повною несподіванкою заява Ісламської держави. Мовляв, беруть відповідальність на себе. А той, хто стріляв, кілька місяців тому прийняв іслам. Чи так це зараз з'ясовують у тих, хто знав Педдока? А ось відповідь на питання, як він проніс зброю у номер, уже зрозуміла. Біля входу в готель немає металошукачів, а постояльці можуть спокійно підняти на ліфті свої валізи прямо з прилеглого до готелю гаража. Педдок при поселенні мав тільки ручну поклажу і не викликав підозри. Потім забрав з машини і підняв у номер спортивні сумки зі зброєю і влаштував стрілянину. Стрілянина в Лас-Вегасі – наймасштабніший злочин з використанням вогнепальної зброї за всю історію країни. Навіть два роки тому під час розстрілу відвідувачів клубу в Орландо жертв було менше. І для Америки зараз важливо зробити висновки, як діяти, щоб не допустити подібного. Але відповіді поки що немає. Адже вільний продаж зброї – принциповий момент як для республіканців, так і для самого президента Трампа. Анна Демиденко зі Сполучених Штатів, Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Доба на сході країни минула без втрат. Російські найманці обстрілювали українських військових 17 разів. Майже три години не вщухала стрілянина під Авдіївкою. Із гранатометів та мінометів ворог бив на Луганському напрямку. На Приморському зберігалася тиша. Напередодні під час обстрілу опорних пунктів в районі Мар'їнки окупанти поцілили в житловий сектор. Кілька будинків зруйновано. Арсенал зброї знайшли в одній зі столичних квартир. Граната, гвинтівка, 7 пістолетів, набої і кулеметна стрічка. Усе це зберігав удома 48-річний киянин. Каже, зброю купив, але де і навіщо, розповідати відмовився. Чоловікові, який раніше вже мав проблеми із законом, світить до 7 років в'язниці. Паркан розбрату. У Рівному мешканці багатоповерхівки обгородили свій будинок, буцімто з міркувань безпеки. І все б добре, от тільки їхні сусіди тепер не можуть вільно потрапити до власних осель. Про сусідські чвари та законне залагодження їх Інна Білецька. Ось ця багатоповерхівка на центральній вулиці міста планувалася як торгівельний центр. Пізніше забудовник вирішив зробити житловий будинок. Міністерство оборони придбало тут 47 квартир для військових. В липні вони отримали ключі і взялися за ремонти. Конфлікти з мешканцями сусіднього будинку розпочалися відразу. Місця у дворі бракувало для паркування, всі діти не могли розміститися на майданчику. Сусіди почали відгороджуватися парканами. Минулого тижня чергову загорожу поставили у притул до під'їзду.
Покойника як будуть виносити? Ані небіжчика винести, ані лікарям швидкої, ані рятувальникам проходу не залишили. Це їхня, тобто, територія. Я тільки за, що вони там огороджувались, не огороджувались. Мені нема різниці. Мені головне, щоб я могла вийти з дитиною і з коляскою. Члени ОСББ, які встановлює паркан, категоричні, це приватна територія об'єднання співвласників, і вони мають право її загороджувати. Після численних публікацій у соцмережах будівництво припинилося, але від своїх планів люди не відмовилися. Для того, щоб не забігали собаки. От собаки, бачите, зараз стоять? Ви бачили, як вони тут бігають, як вони тут гадять? Вам подобається, коли ваша дитина буде грати з собачими какашками? Конфліктний двір приїхала комісія з міської ради. Чиновники стверджують, паркан незаконний. Законодавство і генеральний план нашого міста не передбачає таких речей. Я вас почув, дивіться, якщо законодавство не... І ви будете нести обов'язково за це відповідальність. Так. Ми будемо, вручимо спершу вам припис, і потім будемо ставити, звичайно, питання про знесення цієї огорожі. Не буде її. Прийшлися члени комісії по будинку, де Міністерство оборони придбало квартири для військових. Виявили чимало порушень. Зокрема, забудовник пояснюватиме, як на першому поверсі з'явилися непередбачені проєктом прибудови. Попереду у військовиків, які нарешті отримали службове житло. Тривала боротьба за можливість вільно потрапити до своїх помешкань. А сусіди спротив за право відгородитися від мешканців висотки, схоже, припиняти не збираються. Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. На Буковині вантажівка з зерном провалилася під асфальт. Сталося це в райцентрі Заставна. На одній з вулиць водій відчув, як колесо його автівки просідає. Чоловік вирішив набрати швидкість, аби вискочити з ями. Однак асфальт повністю провалився під задніми колесами. Витягли вантажівку лише через 2 години. Ну і поки що все. Свіжі новини будуть о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.